Науковці з університету американського штату Флорида навчилися робити овочі і фрукти смачнішими за допомогою світла. Автори винаходу твердять, що їхня технологія має неабиякий потенціал для розвитку. Тему продовжить Сергій Каркушко. Ці помідори гріються під інтенсивними червоними променями. Дослідники з університету Флориди кажуть, що завдяки цьому овочі виростуть смачнішими. Ось так, змінюючи світло, ми впливаємо на смак, колір та аромат плодів. Нас цей факт спочатку просто приголомшив. Якщо ж маніпуляції зі світлом почати ще на стадії паростків, то результати будуть ще відчутнішими. Можна створити абсолютно нові якості плодів. Під час досліджень вчені випробували увесь доступний спектр світла, зокрема і невидимі для людського ока, інфрачервоне та ультрафіолетове. Головне, щоб рослина його сприймала. Специфіка в тому, що працює те світло, яке рослина відчуває. Якщо вона його, так би мовити, бачить, то запускаються процеси обміну речовини. Ну і головне, ми абсолютно не втручаємося в генетичну структуру. Винахідники кажуть, що результати обнадійливі, але це лише перші кроки до створення комерційно спроможної технології. Насамперед, треба чітко встановити, яке саме світло і якої інтенсивності найефективніше для вдосконалення смаку овочів та фруктів. Оскільки головна мета – вирощувати для їди плоди нової якості, без генетичних модифікацій. А в майбутньому науковці хочуть посилити за допомогою світла лікувальні властивості рослин. Сергій Куркушко, новини телеканал «Інтер».